21 серпня в залі засідань Лубенської міської ради відбувся особистий прийом громадян народним депутатом України Костянтином Іщейкіним та головою Полтавської обласної ради Петром Вороною. Протягом зустрічі було прийнято близько 30 людей. Вислухано їхні проблеми, нарікання і подяки. Я хотіла вам виразити благодарність за те, що я вас не знаю, бо мене не знаєте. Я до вас обратилася, моя дитина, ми поїхали в Ахмадіт, нас обслідували. Дуже приємно, дуже приємно. Дякую. Після чого народний обранець та голова обласної ради провели прес-конференцію. Точніше, з журналістами спілкувався лише Костянтин Іщейкін, так як Петро Ворона постійно виходив з залу засідань. На початку прес-конференції народний депутат України прозвітував про свою роботу у Верховній Раді та в різних комітетах. Про всю діяльність ви офіційно входите на сайт Верховної Ради, набираєте прізвище Іщейкін, і вам висвічується, включаючи виступи з трибуни, підготовані законопроекти, подані поправки, до речі, їх безліч, включаючи звернення усіх лісників Лубенського району стосовно поправок до закону по лісу і багато-багато інших. Тому я дуже дякую вам за запитання. Зрозумів, що треба намагатися робити прийоми ще частіше. Скориставшись нагодою, представники ЗМІ запросили народного обранця взяти участь в хресному ході, який відбудеться в неділю 2 серпня від площі Ярмаркової о 9 годині ранку. Це буде гарною нагодою для народного обранця побачитись вживу зі своїми виборцями. Та чи погодився Костянтин Євгенович на участь чи ні, незрозуміло. Я вже почув запрошення. Але наступного дня на хресному ході ніхто народного обранця не побачив. Прямих відповідей на прямі питання Костянтин Євгенович не давав. Як і раніше, так і зараз кожна його відповідь далека від конкретики. Під час відповідей постійно порушувалось багато тем, які відходили від головної. Як виявилось зі слів народного депутата, зараз він і його команда дуже активно працюють у своєму виборчому окрузі. Ви знаєте, що у нас великий виборчий округ, який поєднує не тільки міста, але й села. Дуже багато сел з абсолютно різноплановою проблематикою. І сьогодні ви були присутні на прийомі в Лубнах, але за останні два дні ми провели такі ж прийоми абсолютно по всім нашим районним центрам. Хотів би звернути увагу громадськості на те, що чи не вперше ми зробили таку ініціативу, щоб місцева влада, голова обласної ради і депутат Верховної Ради разом приймали рішення, щоб ні в якому разі люди не могли сьогодні відчути тієї проблеми, яка зазвичай бувала. Звернувшись на рівні міста, відправляли на область, а область казала, не можу вирішити, звертайтесь і шукайте десь підтримки в Києві. Тому мені здається, що такий формат прийому громадян має зробити крок назустріч більш швидкому і ефективному вирішенню абсолютно всього спектру запитань. Єдина більш-менш зрозуміла відповідь стосувалась будинку культури. Зрозумілим стало, що ремонтувати його ніхто не збирається. Розуміння, що будинок культури потягне близько 100 мільйонів гривень, є, напевно, у всіх. Розуміння, як лубни залишились без будинку культури. Лубенці теж дуже гарно знають. Тому я вважаю, що вирішувати це питання можна тільки по фонду державних капітальних вкладень. В цьому році, на 15-й рік, всього на область виділено 82 мільйони. З цих 82 мільйонів фонду регіонального розвитку. З цих 82 мільйонів, здається, близько 50 було виділено на добудову обласного протитуберкульозного диспансеру. А інші 30 мільйонів, уявіть, на всю область розійшлись там по мільйону, два на маленькі об'єкти, які подали громади. Десь місточок, десь каналізація, десь водонапірна башня. Ну, я думаю, що цей список теж має бути прозорий, і ви зможете його подивитися. Тому казати про реалії, завести у Лубни кошти на лікарню, що в першу чергу потребує громада, буду вважати надзвичайно великим досягненням всієї громади.
Щодо дуже рідкого відвідування Лубен, Костянтин Євгенович заявив, що відвідував Лубни, але не афішував цього, так як буцімто не любить піару. Тобто, перед виборами постійне спілкування з громадою зі сцени не було піаром, а зараз вийти до людей – це вже піар. Хотілося б в такому випадку нагадати хоча б кілька пунктів закону України про статус народного депутата, взаємовідносини народного депутата України з виборцями. Народні депутати зобов'язані підтримувати зв'язок з виборцями своїх округів. Народний депутат відповідальний за свою депутатську діяльність перед українським народом як уповноважений ним представник у Верховній Раді України. До того ж, на своєму окрузі депутат має багато повноважень. Та, схоже, в нашому місті все добре, тому Костянтин Євгенович не спішить користуватись своїми правами. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, Анатолій Хробко, телевізійна служба новин «Об'єктив».